Ми знову в ефірі. Це NewsOne новини і реаліті. Мене звати Ростислав Сухачов. Наступні три години ми досліджуємо, чим живе Україна і не тільки Україна. Зокрема, будемо обговорювати міжнародні події. Сьогодні заплановано чимало зустрічей президента в королівстві Нідерланди. Зокрема, о 15:45 має розпочатись спільна прес-конференція прем'єр-міністра королівства Нідерландів. Ну і також ми будемо обговорювати теж заяви президента Петра Порошенка. Ну і крім того, обговорюємо ситуацію, яка загострилась у стосунках між Росією та Туреччиною в контексті збиття російського бомбардувальника Су-24 над територією Сирії, який впав, принаймні, на територію Сирії. Її студія Андрій Бузаров, експерт з міжнародної політики. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий день. Паралельно в наших вікнах ви бачите засідання профільних комітетів. Гучні заяви парламентарів зможете побачити і почути в нашому ефірі, а також наші кореспонденти відстежують все, що відбувається у регіонах і тримають руку на пульсі. Пане Андрію, вітаю вас ще раз. Власне, ну, ситуація, яка розгорнулась навколо падіння літака, в перший день дещо так трошки знервувало і журналістів, і українців, дехто навіть почав говорити про те, що все ж таки ця ескалація може продовжуватися і надалі. А ви взагалі як розцінюєте ситуацію, яка сталася? От Путін назвав це ударом в спину. Як це могло стати взагалі? Це прогнозований такий постріл? Я вже висказував позицію, повторюсь, що обі сторони виноваті в даному трагічному інциденті, поскольку погиб чоловік, погиб пілот. Россия прекрасно понимала, что в любом случае, если она будет ближе подходить к границам, и Россию неоднократно предупреждали об этом, то рано или поздно Турция отреагирует. Ну и Турция со своей стороны довольно жестко отреагировала в виде сбитого самолета, то есть использовали свои вооруженные силы для того, чтобы, ну, конкретно самолет. Скажите, будь ласка, чому раніше Туреччина так не реагувала різко і не так? Те, що порушувався кордон російськими літаками, було відомо і раніше. Чи не пов'язано це з тим, що після зустрічі G20 і після того, що сталося у Парижі, по суті, почала формуватись певна антиїгілівська коаліція за участю Росії? В даному випадку Туреччина почала відчувати певний дискомфорт. Чому саме зараз відбувся цей постріл? Адже, ну, літак насправді, ну, принаймні російська сторона говорить про те, що літак, по-перше, повертався з бойового завдання, у нього не було під його крилами ніяких бомб. І в даному випадку, то це, можливо, це більше радше провокація, ніж, ну, якийсь такий гнівна відповідь на порушення кордону. Я думаю, це трагедія, вона апофагій нарушення нормальных отношений между Россией и Турцией за последние полгода. Mm-hmm. То есть очень интенсивно многие вопросы двусторонних отношений были в тупике, в частности, по Южному потоку, по позиции относительно Сирии, по позиции там, по курдам, по ИГИЛу. И вот напряженность была настолько серьезная. То есть вроде как и некоторым вопросам они сотрудничали, но по некоторым нет. И напряженность была довольно серьезная, что рано или поздно в какой-то инцидент это могло вылиться. Вот оно и вылилось в ситуацию с самолетом. А в чому розбіжність, власне? Чому Туреччина? Яка позиція щодо ІГІЛ взагалі у Туреччини? Ви можете її сформулювати? Тому що дуже якось странно. З одного боку, в них такі тісні стосунки з Північно-Атлантичним альянсом, власне, у Туреччини. З іншого боку, вони, ну, чи можна так сказати, не дуже-то раді робітничої партії Курдистану, яка точно не за ІГІЛ, і вони воюють, і достатньо, як кажуть, успішно. В даному разі, яку позицію взагалі Туреччина формує? Вона в даному випадку виступає, хоче бути регіональним лідером якимось, щоб сформувати певні змісти. Чи, ну, от в чому її зацікавленість от в цих всіх розкладах? Тут два моменти важні, які потрібно сказати. Позиція Турції і позиція Росії проти ІГІЛ глобально співпадають. Але позиція Турції і позиція Росії по поводу сирійської опозиції различна. Та територія, на яку був збит самоліт, сирійська територія, або там турецька, вона контролюється опозиціонерами режиму Башара Аль-Асада. Тобто це не ігіловські, а більше вооружені формування, які підтримують і, звісно, Турцію. А от будущее сирійської опозиції, яка дуже абстрактне явление, там багато різних групіровок, тут дуже неоднозначно. Росія, в тому числі, ну, мягко выражаясь, не поддерживают эту сирийскую оппозицию. А Турция, в том числе на границе, поддерживает многие формирования. И не исключено, что со своей территории производится данная поддержка. Поэтому произошла коллизия интересов России, в части кого поддерживать, и Турции. А Турция всегда была очень серьезным игроком в так называемом тюркском мире. И Турция
преследует свои интересы, части контроля над границей Сирии, это называемые региональные интересы. И Россия эти интересы должна учитывать. В принципе, она их учитывала до последнего момента, пока не прошел этот инцидент с Турцией. Сейчас посмотрим, как будут дальше развиваться события.